вступився за свою доньку, а в результаті самого звинуватили у нападі. Пан Іван, житель Єршавщини, розповідає, не міг навіть уявити, що спроба захистити родину може обернутися для нього проблемами з правоохоронними органами. Каже, прецедент стався ще наприкінці березня, коли його 21-річну доньку намагались зґвалтувати. 28 числа мені позвонила моя дочка, що до неї попереднього 27-го ночі вривалася людина. Питалася розбити вікно, казав, що якщо не відкриє вікно, то він розіб'є і зайде і зробить, що хоче. Після чого вона позвонила своїм родичам, які живуть біля неї рядом, і вони прийшли і вирішили цю ситуацію, відігнали цього нападника. Як розповідає чоловік, наступного дня зв'язався з цим хлопцем телефоном, але почув лише погрози та лайку. І на цьому я трубочку положив. Через 2-3 години мені стали названювати кожні 10 хвилин. Після чого я не витримав і поїхав в їхнє село подивитися на цих хлопців, попробувати з ними поговорити, поїхати до їхніх батьків і вирішити ситуацію мирним шляхом. Щоб особисто поговорити з молодим чоловіком, який намагався напасти на доньку, вирішив сам поїхати у село. Підійшов до хлопців, хлопців було троє. Запитав, що хто з них Василь, а хто Іван. Вони казали, що там такого нема. І тоді один з них замахнувся на мене і вдарив мене по голові. Після чого я подивився в сторону, що ще троє хлопців біжать до мене. Я порозумів, що ситуація нездорова, я один, а їх багато, і так як я маю зброю, витягнув з буса зброю, я зробив попередній вистріл вгору, хлопці мало на це реагували, і тоді я з своєю зброєю побіг до бусу, закинув її на сидіння і рішив втікти. Один з них заскочив машину справа, другий мене стали рвати силою через бокове скло з машини. Після чого я витягнув знову цю рушницю, вистрілив знову вверх. Вони на це не реагували, тому що вони були або обкурені, або п'яні дуже сильно. Вирвали у мене рушницю, вирвали мене силою з буса. Повалили на землю і стали мене копати. Пану Івану таки вдалося втекти від агресивних молодиків. Однак, за словами чоловіка, того ж дня ці хлопці написали заяву до поліції, але у нападі звинуватили його. Того ж дня пана Івана взяли під варту. Що мене обурило, що коли затримали мого чоловіка, то освідчення було тільки його. Тобто перевіряли, чи він не в алкогольному стані, чи не наркотики не вживав. А цих нападників, на жаль, ніхто нічого, лише прийняли від них заяву про напад і від них покази. Вже цього тижня прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно Івана Фельцена. Чоловіка обвинуватили у хуліганстві, вчиненому із застосуванням іншого предмета, заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Тоді, як сам пан Іван, таким рішенням обурений. Каже, він лише захищав свою родину. Є переписка, є свідки, які свідчили про те, що людина вривалася ночі до хати. Около 12 годин. Є телефонні дзвінки, які зафіксовані, роздруківка подана в поліцію, в яких чітко зазначено, що ці люди мені надзвонювали кожні 2-3-5 хвилин і добивалися, щоб я туди прийшов, бо угрожали, що вони, якщо я не прийду, зґвалтують мою дочку. Підзахисний є власником мисливської рушниці, має право зберігання носіння. Окрім того, на нього скоювалися напади при захисті свого майна. Тобто він постійно зброю возить з метою свого захисту і захисту свого майна. Жодному не спричинено жодного тілесного ушкодження. Не відірвано навіть гудзик з сорочки чи ще щось. А на моєму підзахисному під час затримання було порвано одяг, він весь був в болоті. Людині заподіяно тілесні ушкодження в вигляді забою спини, голови, ноги побиті були. Багато питань виникло і щодо утримання автомобіля, який належить дружині пана Івана. Прокуратура дала клопотання в суд про те, щоб забрати автомобіль, який належить мені.
І Виноградівський районний суд це клопотання відхилив. І було дано постанову, щоб цей повернути мені автомобіль, моє майно. В цьому автомобілі ще знаходилося моє майно. Кошельок, телефон, особисті речі. На жаль, прокуратура, міліцію Виноградівського району не прийняли до уваги рішення суду районного суду Виноградівського. Зовсім іншу версію подій, що відбулися, оприлюднили у прокуратурі. За фактом стрілянини в Широкому у двох місцевих мешканців досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті. В ході слідства встановлено, що 29 березня мешканець Іршави спочатку погрожував, а потім по черзі стріляв декілька разів у бік 27 та 20-річного мешканців села Широке, що на Виноградівщині. Закинувши зброю в автівку, чоловік намагався втекти з місця події, проте його затримали як самі потерпілі, так і інші односельці, що були свідками події. В рамках даного провадження правоохоронцями скеровано до суду клопотання про накладення арешту на автівку, на якій пересувався підозрюваний, і на зброю, з якої стріляв. Відмова слідчого судді у задоволенні вказаного клопотання наразі розглядається в апеляційному суді Закарпаття. Той же час за зверненням власниці автомобіля в транспортний засіб їй повернуто наступного ж дня. Тож наразі у цій ситуації запитань більше, аніж відповідей. А на чиєму боці правда, варто сподіватись, з'ясується вже найближчим часом.